Так, батарейки зарядили. Так, уважаемые члены конкурсной комиссии, предлагаю рассматривать конкурсные предложения по следующему коммунальному предприятию «Чистое место». Как вы все помните, в предыдущем заседании, которое мы проводили в пятницу, мы уже свидали во втором году. Так, значит, я не знаю, что уже старом на дно? Сейчас я узнавать. Значит, начинает отключать? Могу отключить. Продолжаем или нет? Да-да. Да. Мы определили с вами, что 4 у нас, 6 кандидатов. Было. Было 6. Стало 4. Из них двое не подало ни одного конкурсного предложения. Вот, подали свои предложения Кузьминская Виктория Степановна, Панурка Дмитрий Александрович, Назаренко Андрей Валентинович и Ханис Дмитрий Наумович. Ой, Эдуардович. Просто не расшифровано. Отключили, да? Сейчас будут звонить узнавать. Понятно. Все ознакомились с конкурсными предложениями? Да. Давайте тогда по порядку. По процедуре. Первый. Итак, сверху лежит пропозиция от Ханиса Дмитра Эдуардовича, да? Давайте каждый высказывает просто свое мнение по каждому, чтобы не было. Пожалуйста, позвольте мне высказать. Подожди, так мы обычно начинаем с послужного списка. Если у нас начинаются сомнения, мы можем открыть трудовую книгу. Итак, шановні, в принципе, если говорить про работу Ханиса, она, конечно, пестрее цифрами, буквами. Вот. Але, знову ж таки, все прописано як проект. Це моє перше зауваження. Раз. От. Стратегічні цілі, тут мені сформульовані не зрозуміло. Саме головне, що мені не подобається в даній роботі, скажімо так, що не подобається. Це кілька фраз, які показують, що людина дуже слабо володіє юридичними питаннями. Наприклад, пункт 3.3. Зобов'язання створених у місті ОСББ заключати в обов'язковому порядку договори на вивіз твердих побутових відходів, що суперечить чинному законодавству, а отже показує, що людина з цього боку не орієнтується в чинному законодавстві. Це дуже важливий, я вважаю, недолік. Можна скільки завгодно цифрами оперувати і так далі. Далі. Цифри, які приводяться людиною, ну, я розумію, що, наприклад, тих же самих ОСББ, він говорить 20, а зараз їх вже майже 20. Цифра в кілька разів більше. 56. Тобто, ті цифри, які він використовує в своєму розрахунку, у мене викликають сумніви. Хочу вам сказати. Він по мінімальній кількості, що розраховує прибутки? Прогнозує? Ну, прогнозує, як було. З якого, для чого він указав ту цифру ОСББ? Просто основная явная кількість ОСББ такая-то, то есть, ну, поэтому как бы не совсем понятно. То есть, или ты не ориентируешься в цифрах, ну, по-моему, мы для этого и давали всю информацию о предприятиях, и когда к нам обращались, мы всем давали дополнительную информацию, но можно было уточнить и написать запрос, и мы дали более конкретные цифры. Поэтому я соглашусь с Евгением Николаевичем, потому что там есть много цифр, я скажу, и по количеству абонентов заключенных договоров, уровня, ну, скажем так, в принципе, потенциальной этой информации не было, которую мы давали. Поэтому, ну, сказать, что он их где-то их взял каким-то другим путем или же взял с потолка, ну, тут много. Тут швидше потолочные данные, того, вот, что поэтому они цифры, не точные. Не ну, то есть там, в принципе, не точные, там, ну, с округлением до сотню, как бы. Що ставить під сумнів його розрахунки, безперечно, все. Ну, хто читав його, будь ласка, в кого які ще зауваження по тексту цього документа, будь ласка, прошу. Конкретно, що ми напишемо? Поки ми ще не можемо, будь ласка, в кого яка ще думка про ці рекомендації? І так, Ханіс, в кого яке ще враження це? Вам сподобалися пропозиції? Ну, я поки воздержуся від коментарів. Ну, так, от опять. Коментирую Глазирин, записую Глазирин. Да? Віталій Євгенійович, ну, отримається.
Ваша думка. Ну, там есть хорошие, будем так говорить, это фразы. Понятно. У всех хорошие фразы есть. Ну, то есть в целом, даже, в целом. Даже по теплосетям, тех, кого мы не допустили дальше, у них тоже есть хорошие фразы. В целом мы говорим. Будем так говорить, в целом я ни один проект не понравился. Ну вот. Да. У кого еще какие есть предложения? Наступний, давайте наступні розглядати. Ні, ну хоч якісь суттєві зауваження є, на які варто звернути увагу. Чи всі згодні з тими зауваженнями, які були зроблені? Так. Суттєвих тільки що немає. Ну, тоді я вискажу по цьому питанню. Я вважаю, що цей пункт, на який ви звернули увагу, він суттєвого впливу немає в якому сенсі. Коли людина, ну, во-первых, немає ідеальних людей. Що всі все без питань. По-друге, ну, якщо так случиться, що він стане керівником, його по цьому пункту завжди поправлять. Тому що є юрист на підприємстві, або є там по договору, який юрист, або юрист виконкома там. Цілком можливо. Я вам скажу, що мені подобалось в його проєкті. Будь ласка. Перше, це те, що він не затрагує питання тарифів. Тобто він ісходить із того, що є на сьогоднішній день. Друге, оці його, допустим, я зараз навіть процитую вам. Будь ласка, будь ласка, що ж. От я як мешканець приватного сектора можу зазначити наступне, що приватний... Василь Анатолійович, подожди, Євгеній Анатолійович, подожди. Алло. Подожди, на секунду. Другий позитив, який я побачив тут, це от пункт 3, підпункт 3.1, забезпечення населення приватного сектору санкційновими, зручно та безпечно розташованими місцями накопічення твердих побутових відходів, створені контейнери, гамадачки з твердими... Про що це ми кажемо? Тому що у нас відношення до приватного сектору дискримінаційне. В чому це виражається? Ну, якщо мешканці багатоквартирних будинків можуть в будь-яке время взяти мусор і винести в облаштовані майданчики, на облаштовані майданчики, то в приватному сектору такого немає. Є графік вивозу мусора один раз в неділю, який не завжди виконується. По-друге, незручний час, тому що це робоче время і багато людей відсутні. По-третє, процент заключення договорів, в тому числі і за счет приватного сектора, дуже низький, це 63% або 65%. От. 61. Ну, по даним, по труді, ну, не столь важливо. Ну, це не 100, і не 90, і не 80, які б могли дозволити увеличити рентабельність підприємства. Тому приватний сектор несе мусор кому? Ну, в контейнера це в лучшому случаї. Да. А так несе в посадку. А хто ближче до посадки? Да, да, що да. До кого ближче? Ну, оцей пункт мені дуже сподобався в плані упорядочення. І то, що він там якби в своїх планах планує ближайші села забезпечити вивозу мусора, тут теж позитив, тому що ні одне із ближайше село не має полігона побутових відходів. Взагалі, чесно кажучи, полігонів, таких як у нас, нема жодного населеного пункту в радіусі 50-60 кілометрів. І у кожного населеного пункту є проблема, і можна цією проблемою скористатися для того, щоб підвищити ефективність. Теоретично так, ні, ну має позитивність. Я додав пару фраз по поводу, ну, взагалі у нас в місті, в принципі, потребує облагораживання контейнерної площадки більше 77 точок. Вот, поэтому следующий вопрос. Это благое дело, как бы, и во-вторых, это все инвестиции. Да. Это все инвестиции. То есть даже если взять из его расчетов, это все инвестиции. Вот, конечно, я понимаю, то есть нам нужно облагораживать их, но у нас, в принципе, есть необлагороженные участки, которые на квадратный метр живет там более 10 человек, скажем так, это ориентировочная цифра, там и новые районы, высотки, то есть не во всех есть. И у меня следующий вопрос. Где гарантия того, что если мы, ну, по его подсчетам потратили, по-моему, более 300 тысяч на установку этих контейнерных площадок, люди будут выносить именно туда? Не, я по поводу частного сектора я скажу такое, о том, что там площадки невозможны. По одной простой причине, о том, что эти площадки всегда стоят возле заборов жилых домов. И людям это не нравится. Ну вот у меня у друга стоит
У него все туда мусор сносят, и потом... Какие это район? Тельмана. Тельмана, гвардейский перекресток. Ну, я слухаю целый Иван. Не, там я... место валом, где разместить. Просто и... я вот все возьму у себя, там у себя знаю. Есть они ставят да. мусор. Получается, мусор, ну, если не забирают... Мы сейчас обсуждаем. Ні, тут мова про те, дивіться, мова йде про реалістичність запропонованих заходів. Це ідея хороша, реалізація не така повинна бути. Я, як житель частного сектора, я говорю, що вона нереальна. В плані того, що санітарним нормам, всьому остальному. Один єдиний вихід, може, де-то вона реальна, а де-то вона реальна. Де-то реальна, чесно. Так треба підстраюватися під це все. Треба підстраюватися під це все. От, наприклад, в Дніпрі частний сектор у них реалізован під контейнера, які викатують. Куди викатують? От зі двора викатив контейнер, поставив. И все. Машина приехала, перевернула. Но это не пакеты, которые просто ставят. То есть каждый свой контейнер ставит возле своего двора. В принципе, это, звичайно, перевага того, что вы затронули это питание. Без питания. У меня есть зауваження до его... Это не только... Зараз ми говоримо про конкретну роботу. Давайте так. У мене, дивіться, тут таке. З точки зору самих ідей, ідеї класні. Я ж не кажу, що ідеї погані. В кожному проєкті хороші ідеї. Що стосується цього проєкту, мене турбує його реалістичність цих ідей. Ну, наприклад, давайте візьмемо інше, 3.6. Дуже важливим є проведення роз'яснювальної роботи серед населення згідно методичних рекомендацій з формування громадської думки щодо екологічно безпечного поводження з побутовими відходами. Що за методичні рекомендації, ким розроблені, як? Незрозуміле посилання, раз. Як? Санстанція розроблена. Не обов'язково самостійно. Ну, це все хорошо. Ми було вже послатися. А по-друге, що любые мероприятия несут за собою, ну, затрати, хоч би хоч якісь зробили якусь пропозицію. Ми стремимося к чему-то лучшему. Ну, да. Или стремимося к чему-то худшему, или ми хочемо оставитися як є. Ні, тут стремлення є. Ця робота має свої переваги, безперечно. Ну, розрахунки є розрахунки. Ризики реалізації проекту теж наведені. От, ну, написано, ризики не задовольної шкоди підприємства. Я згідно на цього пункту 3.6 можу пояснити? Так, да, будь ласка. Що стосовно засобів громадської, засобів масової інформації. Угу. У нас є, скажімо так... Газета? Ну, є газета, є рупор із полкома там, який може, ну, це прес-секретар із полкома. А, ви маєте робити. Просто... В своїй доповіді все время там в началі і в концерті. Може, без питань. Що громадяни охороняють окружаючу середу. Ведь на сьогоднішній день, ну я не знаю, хто там виходив за межі міста, ну я часто буваю за межами міста, і там просто катастрофа. Там просто катастрофа. Там звалищ стільки, що це ви собі не уявляєте. Звалищ багато. А тут ні. Боротьба тільки одна. От я ж опять же, я живу в частному секторі, і у мене там за мною этот, недалеко. Этот, там, где хотели строить корпус электронного? Да нет, этот же нашего. Магазин вот этот? Да не. За стадионом там хотели делать раньше этот реабилитационный корпус. Да. Ну, электронный. Так и я там живу, это там ужасно. Вот. И там мы делали субботник. То есть там собрались люди, которые хотят, ну, хотели убрать. Мы убрали. И потом люди, опять же, те, которые не убирали, они опять едут туда и выкидывают. То есть, значит, что должно быть? Надо воспитывать культуру. Раз. Вбивать надо культуру. И вбивать культуру административными штрафами. Вот, административными штрафами. То есть, чтобы эта территория была четко указана. Административными штрафами никто не занимается. На сегодняшний день уже начали палить траву. Уже народ в шоке, жара, дыхать нечем. Тут еще такие псевдочистильщики начинают... Полиция. Кто этим занимается? Ни МЧС не занимается, ни милиция не занимается. Вчера, например. А это пополнение бюджета. Это сегодня. Возле Мальяновки вчера вечером. МЧС и милиция не есть структурным підрозділом виконавчого комитета. Мы не можем змусувати их виконувати ці функції. Вони підрозділи, а все время рассказывают, что дайте їй. Вони мають право, але вони ж цього не роблять. Не роблять. А заставити ми їх теж не можемо. Схема. Погано вноситься до суду. Давайте конкретно. Добре. Конкретно. Так, ми вже пішли в дєбрі. Я розумію, що тема болюча, дійсно вона всіх зачіпає, як все. От. Значить, концепцію проєкту розглянули, є переваги, є недоліки. Якесь таке.
обговорили, цього принаймні висловилися про плюси. Назаренко Андрій Валентинович. Назаренко Андрій Валентинович. Назаренко Андрій Валентинович подав документ, в якому принаймні є цілі, стратегії. От. З точки зору економічного, це, звісно, правильно, вони сформульовані фінансові, не фінансові цілі, все. Але, шановні, я говорю вам, тут фактично одна у людини пропозиція – обрізка дерев. Тільки хотів, я 100% підтримую це. Тобто там обрізка дерев – це хорошо. Обрізка дерев, потім створення пілетів і все. Тобто, це бізнес-план одного з видів діяльності, яким би могло б зайнятися підприємство. Побочним ефектом цього підприємства має бути. Але! Тут є одне зауваження. Обрізка дерев. У нас усе проводиться на конкурсній основі. Уявимо, якщо собі це підприємство не виграє дану конкурсну пропозицію. Які тут будуть пропозиції, шановні? Не тільки хоче розібратися з тарифами. Тобто цей проєкт взагалі... За великим рахунком пропозиції Назаренка полягають в обрізці дерев. Добре. За великим рахунком, так? Да? От я ще раз хочу сказати це. Якщо прибрати обрізку дерев, які іще у нього пропозиції? Відповідь ніяке. Тобто стратегія розвитку, тут тільки одна пропозиція – диверсифікація діяльності, тобто розширення переліку послуг. Одна пропозиція, яка не є стратегічною метою. Всі його пропозиції – це оцей абзац. Це оцей абзац за великим рахунком. Вважаю роботу Назаренка, ну це моя суб'єктивна, знову ж таки, думка, яка ну, не відповідає фактично висловленим вимогам, тут чітко стратегічні задачі, все не сформулювати. Та просто одне з направлень. Одне з напрямків, дуже вузько він розписав, я ж кажу, якщо вони тільки не виграють обрізку дерев і все, то ні, значить, жодних пропозицій немає. По Назаренку. У мене немає, у мене теж таке ж мнення, там, крім обрізки дерев, взагалі нічого не написано. Все, давайте тоді далі. Якщо хоча б у інших йде облагораживання, хоч чого-то, привезення в розвиття облагораживання. Це, звісно, нормальне предложення, тобто це потрібно розширяти. Це одне з направлень, як заробляти підприємство. Побочний ефект. І все. Ну только ж, ну к чему только что вот, Владимир Васильевич не слышал, вот, Евгений Николаевич говорил, что у нас управление ЖКХ заказывает работы по обрезке деревьев. Это идет, ну, конкурс, аукцион. То есть, если не чистое место конкурс, не выиграет это, то значит, соответственно, то есть, ну, да. И как бы выстраивать план, стратегию на одной услуге, это не совсем правильно. Следующий у нас Панурка, Дмитрий Александрович. Я хочу сказать по этому вопросу. В принципе, здесь неплохо расписаны первые шаги. Есть несколько небольшие расчеты, но расчеты тоже, в принципе, очень сильно поверхностные, но не взяты в основном по средним показателям Украины, которые есть доступные, в принципе, то есть, ну, не знаю, кто это проводил, эти исследования, вот, но у него, конечно, очень большой тут перечень предложений, которые он предлагает. Тем более на разные периоды. Вот, есть и, да, на разные периоды, то есть, в принципе, очень нравится подход в плане шагов, мероприятий, которые должны быть реализованы на протяжении там, периода времени. Скажем так, тоже они не идеальны, у него в многом тоже требуются затраты, но в принципе он этого и не скрывает, да, он и пишет, что это должны быть инвестиции. Вот по этим вопросам. Тут также есть и обрезка деревьев. У меня не подобаются его пропозиции по скорочению штата. Да, вот эти вот, это, скажем так, не совсем правильный подход. А у меня пропозиции по тарифам не подобаются. Та там и по тарифам, по сокращению штата, то есть уборщицу даже ту сократить. То есть директор будет мыть полы. Тарифы, знаете, как и... ответил министр юстиции, по-моему, Петренко Кличко, по поводу того, что большие тарифы. Угу. Вы местная власть компенсируете.
Вот. Тариф на чистое место, он и сейчас не экономически обоснованный. Его должен быть тариф 7,55, а не 6. Они даже при 65% заключенных договоров у них чисто прибыль. Так это говорит о том, 50%. Что это на какой период, Владимир Васильевич? Это 15-й год. Сколько стоила солярка в 15-м году? Это за 16-й год. 16-й за первый квартал они тоже сработали прибыль. Поэтому... Да, так у них еще в расчете была солярка по сколько? 13 гривен, а сейчас уже другая. Ну вот смотрите, мы опять возвращаемся к заключенным договорам. 65%. То есть резервы есть? Есть. Резерв есть всегда. Вы знаете, я начал заниматься тарифами, так вот изучил методику, я их надуваю, все предприятия. Поэтому... Это понятно, но НКРЭ проверила, утвердила? Ну, НКРЭ это не утверждало, этот тариф. Почему же? Нет. На вывоз мусора? Ну, вывоз мусора вместе с... Ну, вы спокойно. Это единственный тариф, который остался... Все равно, там был второй тариф, который у них утверждается. Да. Второй тариф? На захоронение. Короче, мне у Панурка только понравилось одно. Это... сайты и собственный кабинет. Сайт, это все равно вливание денег. Не, я вообще как идея. А все остальное, это оно все сейчас делается. То есть чистым местом. Оно сейчас все делается и приносит прибыль. Во-первых, сейчас под вопросом его легитимность вообще свой НКРЕ. Это во-первых. Подали, во-вторых, им особо розбиратися, там ніхто і не розбирається. То вони подали пропозиції, що треба вивчити тариф, а то, що вводять замов, помов, які лежаться на тарифі і так далі. А розказують народу справу. В цій роботі, якщо резюмуючи все, дивіться, є суттєві недоліки, є якісь переваги. До недоліків, я вважаю, це скорочення персоналу, раз. До недоліків, я вважаю, в принципі, економічне обґрунтування, тарифи, тут сказати мені важко, тобто переробка пропонується, те, що я вважаю позитивом. Ні, тут, по тарифам, щоб ви розуміли, є прямо пропорціональна зв'язь. Чим вище тариф, тим менше його платять. Да, чому, до певної мети. Чому наші всі комунальні підприємства знаходяться в такому стані? Тому що кожне підприємство місяць одробило і ставить 100% виконання послуг. 100%. Будь то ПЖРО, будь то теплосеті, будь то там чисте місто. І з 100% вони на 100% виконаних послуг платять налоги, всі взноси, фонди різні, зарплату і так далі. А отримують в ответ там 50%. І це все діло, воно потихоньку з'їдає їх оборотні кошти і в результаті вилазить мінус. І потім заборгованості пішли по зарплатам і все-все прочее. Я правильно говорю? Не, ну чисто місто, хоч вони знизили тариф на вивоз. Ну я ж кажу, при 65% заключених договорів у них прибильне підприємство. При цьому же тариф. Це підприємство може ще працювати і в багатьох інших направленнях, і зав'язуватися тільки на одну услугу по вивозу мусора, а не стоїть. Так же, точно так же, як і ПЖРУ. Комунальне підприємство Львова, Ірина Васильівна була, вони навіть водогрейки встановлюють за день і все пробивають. Тобто все йде через касу. Вот. А у нас сантехники по ПЖРО ходят, бегают, ну, полотенцесушители ставят, пока что треть. Ну так вот, а мы говорим о каком-то, пані Панове, давайте суто по формальним признакам, дивіться. По формальним признакам, що я вам хочу сказати, стратегічні рекомендації є, є. На середньострокове, на один рік є рекомендації, є. Якесь обґрунтування, нові види діяльності, розширення видів діяльності, тут наведено все. Обсяг надходжень до бюджету, план є надходжень. Якість цих розрахунків, реалістичних цих уже рекомендацій, це питання вже трошечки інше. З методичної точки зору, цей документ, ну в мене на голову вище стоїть від попереднього, скажімо. Тобто, якщо загалом це, все. Просто ми сказали, які ми хотіли пункти побачити, тут ці пункти всі наявні. От. То, що мені не подобається, я вам чесно скажу, скорочення працівників. Як він без юриста буде долги вибивати, я не розумію. Я не розумію, да? Тобто, які взаємопов'язані все речі. Все. Да. Давайте к следующему перейдемо. Конкурс. Последний. Хоча в цілому воно в моєму розумінні відповідає тим вимогам. Є. Следующая у нас осталась Кузьминська Вікторія Степановна. Вот. У этого кандидата.
очень хорошо расписано стратегическое видение развития предприятия. Вот. У нее нету приблизительных расчетов хотя бы, в принципе. У всех они есть, но как бы сказать, что им можно доверять, не стоит. Вот. Но четко конкретно расписан был проведен анализ предприятия и четко конкретно расписано с датами и со всеми мероприятиями вплоть до 2019 года, как и на один год, как и на три, в принципе, все понятно. Вот. Так же, как и у всех, предложение касаемо расширения услуг. Это и обрезка деревьев, и покос травы, это тоже работа с ОСББ. В принципе, эта тема проезженная, я думаю, это первоочередный должен быть управленец такой, который не будет смотреть только на одну свою услугу, а возможности статутными учредительными документами разрешает это делать, вот, и косить траву, и убирать, и листья вывозить, и все тому прочее, участвовать в тендере по благоустройству. Но единственное, в принципе, у кого я не заметил предложений, кроме этой работы, это пересмотр логистической системы вывоза мусора. Було. У Ханіса я не видел. Ні, десь логістика була в когось. Та логістику ще ви зробив перший директор чистого міста, Затинацький, установив GPS-навігатори. Ні, тут не в цьому задача. Діло не в GPS, а в навігаторах. Да. Ну, в когось ще тому слово логістику зустрічав. От сьогодні я дивився, була в когось логістика. Ви не спішіть, СССР, яка логістика в жовтих буде? Елементарніша. Це стандартна. Любая задача, ну, рішається несколькими путями. Як? Ну, я скажу чесно, коли я, в принципі, запросив документи, я не бачив, скажімо так, графіка вивозу мусора. Увидел после того, как дополнительно было потрачено. Нормально, эффективно, логистичная система. Вот. Но логистика. Я хотел бы, ну, обратить все-таки внимание. Я не понимаю, тут идет разбивка по жредам. Ну, то есть по жекам. Ну, то есть они привязаны все к жекам. Ну, ну по территории же. Бывшая жека. Территория. Да, нет. Только при этом всем я не пытаюсь кого-то, я просто сам по себе, мы сидели обсуждали, зачем как бы этот вариант. Просто есть некоторые контейнерные площадки, которые находятся, ну, на территории разных жредов закреплены, а находятся территориально очень близко. И поэтому как бы я не увидел конкретно маршрутных листов, может быть оно и так и есть, но по крайней мере эту систему нужно пересматривать. Там логістичну систему, то треба. Ну є вона, я ж кажу, не тільки тут, вона є ось і в роботі в ПАНУРКО. Вона, правда, дуже коротко сказана, але є так в ПАНУРКО така предложення. Определенні затрати в проєкті є, оновлення транспортного парку, встановлення приладів обліку, тобто у всіх затрати предусмотрені. У всіх абсолютно затрати. Єдине, що мене немножко беспокоїть в цьому проєкті, пункт в напрямах і в заходах, це удосконалення методологічних основ механізму тарифоутворення. Основних послуг з метою уникнення внутрішньої суперечності багатьох існуючих відповідних нормативно-правових актів, мені кажеться, що це немножко не наш рівень. Ну так. Ну, це рівень сполкома, в принципі, тому якщо там є нюанси. Може бути, там нічого і нету. Що нам? Треш, які нормативні правові акти, хоча б немножко не до міністра, а даже не реально. Правова регламентація, то это как бы немножко не наш уровень. Ну, може вона як юрист мала на увазі, ну, може, може чого-то я. Поки він знає. Він так говорить, опять же, ні один проєкт в цілому. В цілому, нету. Да. То не ідеально. Проєкт, він, в принципі, теж нормальний. Там єдиний вопрос, є у мене по плану реализации проектов. Вот, например, там линии по переработке мусора, там и там установки GPS навигаторов, всего остального. Ну, то есть это опять же, как везде, нюансы. Ну, дивіться, в мене перевага, вважаю я в цьому, що є календарна проробка, явний недолік того, що немає економічного обоснування. Так. Я знаю, так думаю, мене, що за економічне обоснування, во-первых, ні в одному проєкті, він хоч і зроблен там, в трьох проєктах, але це все не може бути зроблено з тою точністю. Тобто це треба мати всі дані. Во-первых, я вважаю, що для того, щоб ми хотіли увидеть в цих роботах більше конкретики, ми повинні були дати більше часу, як мінімум. Більше інформації. Більше інформації. Вот. Не, поэтому, по большому счету, да. Смотрите, у нас есть тут тоже вариант, чтобы теплосети собеседование.
Да, ну, дивіться, у мене... Кузьмінський каже, я ж не буду його з голови все придумувати, я, в мене його володна. А що пише? Ми розглядали кожного кандидата, ну, то есть, в принципі, ми покажемо, які зауваження писали. Ми зараз просто по кожному будемо виносити рішення, допускати ли до слідчого. Звісно, ми там ще обговорили, то есть, по кожному кандидату всі нюанси, то есть, ну, у кого хто визнає. Ну, я вам чесно скажу, у мене однозначно, от Назаренко мене я б однозначно зняв, а з остальними б я б зустрічався, б я общався. Ну, це суб'єктивна точка зрения. Моя. От Назаренко, мені кажется, що вона не заслуговує. Всі остальні, я вважаю, що всі рекомендації мають право на жизнь в той чи іншій формі. Собираться... Вони примірно однозначні якось. Плюс-мінус, так. Да. У мене то кожна, є до чого приєднатися, я ж кажу. У Ханіса мені не подобається його, це що, зобов'язати. У того мені там не подобається скоротити. У цієї мені не подобається економічне обґрунтування, що його просто немає. Ну, тобто я ж кажу, у мене є зауваження до кожної з цих трьох робот. Я все. Ця робота я взагалі не розсматрюю як серйозний документ. З цієї причини, що тут дуже вузьконаправлено і реально вона проблему не вирішує. А всі три інші, я вважаю, що треба говорити, можливо, люди при зустрічі нам розкажуть якісь моменти. Давайте ще затронемо вопроси. Тепер освіти, да, я пропоную. Да. Да. Досвід керівної якоїсь роботи. Ну, я ще хотів додати по понурку. Мені от не подобається те, що він хоче сократити, я так зрозумів, затрати на сокращення і совміщення должностей. Да, да, да. Ну, ми ні, я ж кажу, мені його скорочення категорично я проти. Тож я розумію, що зарплати там не такі вже великі. Давайте у людей. З кадрових. Ну і. Ну, на Назаренко, ми ж вирішили, що. Ні, давайте. Та ні, ну розглянемо. Тільки давайте коротше, конкретно, є досвід його якоїсь роботи керівної чи немає? Судя по толщині книжки трудової, він в одному місці працював всю життя. Те, що не значить, що у нього там нема досвіду керівника. Ні, у нього є, він вже замдиректора був чи ким? Тренер по боротьбі з дзюдо. Ремонтник второго розряду. Тегля. Слесарь, ремонтник. Ну, що, волі малого предприятия, принят к... Кимсь інженеру. Та оце, що все таке саме. Коммерческую фирму. Аннулировать, переведен на должность эксперта. Трудовая книжка, говорит, хорошая, с гербом Советского Союза. У меня просто три зубчика. Короче, керівного досвіду нема. Нема. У Назаренко. Експерт оцінщик і все. Досвіду керівної роботи нема у Назаренко, так? Все, наступний, следующий, будь ласка. В порядку, як у вас бумажки лежать? Байдуже все. Ханіс там чи Панурко, чи Кузьмінська. Пожалуйста, Кузьмінська. Була начальником, заступника начальника, керівником якоїсь структурного підрозділу і так далі. Сама чогось відчула. Продавець, інженер по збиту. Общество Вега, инженер по сбыту опять. Это лучшим центром посада. Директором бара. Угу. Директор центра посада. А сколько людей там было? Было? Директором бара два года. Два рука. Директором. А какого бара? За два года что ты проводил? Чорний доктор. А що це таке, де це? Та це не суть важливо. Чорний доктор, це вино таке було. Принаймні два роки директором у людини є. Маркетингу. О, це вже хорошо. Хоча це не керівна посада, але в принципі для розуміти маркетингу ну, основи це плюс. Не три, з 7 по 12 місяць. Угу. І юрист 2003 року по 2005. Прийняла на должность юриста ОО «Троє». І потім у неї була підприємницька діяльність. Ну, сам я так думаю, вона як адвокат. Ну, підприємницька діяльність також. Плюс, отже, вона сама вела свою підприємницьку діяльність, сплатила податки, чи єдиний, чи не єдиний. Ну, в принципі, та ні, підприємницька діяльність так же сама, це і панурка, і... Хорошо. А Назаренко є підприємницька? Назаренко теж, так. Да. А в нього є досить підприємницької діяльності, так? Да?
Ну, это указано в трудовой. Трудовой не указывается. Предприниматель это уже в принципе, то есть руководитель своего. Трудовое предпринимательство не указывается. А, не указывается, да? Ну, керівна посада тоже ставится підсумку. Директор бара – це до комунального підприємства, якось. Ну, я знаю, хоч якась досить керівна робота. В нашому положенні не предусмотрено руководителем любого підприємства. У нас любої форми власності прописано. Хорошо. Ні, ну якщо у нас зараз навіть такого немає, чисто по формальним признакам. А скільки років надо? У нас не прописано. Ну, то есть, в принципе, є, немає. Хоть один день. Спроси за пожар за это. Хорошо. Понятно, это мы уже сами должны рассматривать. Ханіс, керівником кого чого був. Ви починаєте з кінця, для нас цікаво все. Коли вони починали трудову діяльність, навряд чи сразу ставали директорами. 86-го року почалося у нього Дніпроенергоремонт. Придніпровський об'єднаний ремонтний участок. Это хто? Ханіс. Ханіс. 33-го розряду. В отдел главного энергетика инженером принят по охране труда. Это Днепропетровское метизное производственное объединение города Днепропетровска. Это 88-89 год, 89-й год еще принят по направлению в приборный завод «Электрон». Молодший спеціаліст та інженером по ремонту теплотехнічного оборудовання. В 89-му переведен інженером производственно-диспетчерського відділу. В 90-му мастер інструментального цеха. В 93-му переведен руководителем групи маркетинга. Ну, мастер это уже. Ну, мастер. Руководитель групи маркетинга, то це вже керівні посади, пішли людей, які сьогодні чули, організували роботу колективу. Году, економіст відділу ресурсів, філіал АБ «Інтер». У 95-му назначений начальником відділу ресурсів. Мале предприятие «Стерг», прийнят на должность директора в 96-му году, в 97-му по собственному желанию. В 97-му году предприятие «Виенко» на должность инженера, в 98-м уволен. «Фектор Инка» в 98-м году принят на должность директора. «Втормет» в 99-й принят на должность начальника жестовозского производственного заготовительного цеха. Уволен в 2000-м году. В 2000-м принят на должность директора ООО «Желтоводский втормет». И в 2000-м им уволены. Там 4 месяца проработаны. Алло. «Фектор Инк» опять. Добрый. На должность директора. 3 года проработал. Угу, да. Работаем над этим. Принят на должность директора частное предприятие «Желтоводский гидромонтаж». Пока нанимаются сам. Там проработал 4 года. Да. 4. Там в курсе. Да, понятно. В 10 месяце уже будет по собственному желанию и в 11 месяце. Да, были еще на прошлой неделе. Уточняло желание. Непонятно все-таки, в каком году он все-таки уволен. Проф. Енергоснаб на посаду заступника директора з будівництва та монтажних робіт. За власним бажанням звільнений, призначений на посаду начальника комбінату комунальних підприємств за контрактом. Петрівський комбінат комунальних підприємств. Я ж говорю, в області, ну, всі в курсі були, що на проєкті. А в 15-му году я був звільнений за власним бажанням. Так борються. І в 15-му був прийнятий на посаду керівника комунального підприємства «Комунінвест» Зеленівської сільської ради. Все. У людини є досвід керівної роботи, понурма. Всіх відмічають, нам сказали, на місці. Ні то кого. Це, якщо б не тільки ми одні були. Так, понурка. Я знаю. Я дзвонюсь, как только буду что знать, хорошо? Стажером специалиста продажи посрочного трудового года в фирме. Начал в 2002 году. Эксперт отдела планового операционного управления, стратегическое планирование. В третьем назначен на должность эксперта. Он уволен в третьем году.
общество за ограниченной ответственность «Позитрон», предыдущим специалистом по маркетингу, корпорация «Украинские атомные прилады и системы», принятый на посаду проведенного специалиста отдела маркетинга. Хорошо, я посмотрю. В 2005 году общество с ограниченной ответственностью «Позитрон» принят по переводу из коммерческого, из корпорации «Укратомприбор» ведущим специалистом. Чтобы она его подписала, да? Нема. Мы будем извольнены. Нема керівника. У нього такий досвід підприємницької діяльності, да, і маркетолог. Із того ж таке. Підприємницька діяльність, в принципі, людина приймати рішення вміє. Любая предпринимательская деятельность подразумевает под собой принять любые решения в пользу себя, либо еще что иметь, развивать бизнес. Виходячи з цих пропозицій, з цієї інформації, у мене однозначно випадає Назаренко, всі інші. Есть предложение поставить на голосование снять кандидатуру Назаренко с рассмотрения. Это все первое. Все меньше мы говорить, я думаю. Вот. Выслушивать пропозиции. Да. На канал сбросил там какое-то мне письмо по отсутствию. Давай распечатаем. Чайный комитет, чтобы мы не задерживаемся, все разберутся. Давайте уже первое. Назаренко, кто за то, чтобы снять, так как не конструктив в самом проекте предложении и опыта работы, в принципе, как такового. Одноголосно. И допустить к собеседованию, я считаю, в принципе, нужно всех троих. Оставшихся троих кандидатов, я думаю. Вот, с учетом того, что у Панурка как бы нет опыта работы, но есть конструктивное предложение, ну, я думаю, стоит пообщаться, нет, дать возможность человеку высказаться. Может быть, мы узнаем о них обо всех на собеседование лучше. Может, они даже обоснуют те замечания, которые мы, об которых мы сегодня говорили, в том числе и по Ханису, и по Кузьминской, и по Панурка. Кто за то, чтобы допустить всех к собеседованию, давайте на 22 число, там у нас 10.30 было по теплосетям, полчаса, ну на... Не час. 10.30. 10.01, 10.02, 10.30. Да. То есть на 11 часов? На 11, всех троих, ничего, подождут. Там, я думаю, что мы будем по часу каждого слухувати. На 11 часов. На 11 часов. Панурка и Ханис. Кузьминская, Панурка и Ханис. Кто за? Я за. Все за. Все тут наша. Все. Готовьте только вопросы, пожалуйста, конкретные. Конструкция конкретная. Конструкция конкретная. Конструкция конкретная. Конструкция конкретная.